Сніданок з іскрою. Жовтогорячі, як сонце, і весь переповнений вітамінами, а ще фтором, кальцієм та цинком. Смакуючи ним, наша шкіра набуває еластичності, а ще його неодмінно варто вживати в холодну пору, щоб не застудитись. Отож, нині готуємо сніданок з гарбуза, а саме суп-пюре. Нам потрібен гарбуз, вершки, гарбузове насіння, солодка ялтинська цибуля, чесник, а також сухе біле вино, спеції, сіль та перець і бульйон, який ви можете замінити на звичайну воду. Спершу нарізаємо цибулю та чесник невеличкими шматками. З гарбуза можна приготувати практично будь-що – від кексів до салатів, супів та безліч інших варіацій. Ми сьогодні обрали саме суп. Далі вважаю, що гарбузом не варто нехтувати. Це один з тих продуктів, який має безліч вітамінів і водночас дуже смачний. Пам'ятайте, що інгредієнти у страві, яку ви готуєте, завжди можна замінити іншими, ті, які вам до смаку. Не бійтесь експериментувати, адже кулінарія – це також мистецтво. Порізану цибулю та чесник протушковуємо на невеличкому вогні, на вершковому маслі, в кастрюлі, в якій згодом будемо готувати наш суп. Воно у нас все гарненько протушковується, нарізаємо гарбуз. Гарбузовий суп-пюре готують чи не у всіх частинах світу. Він, напевно, настільки ж популярний, як і салат «Цезар». Такий сніданок буде корисний не лише вам, а й вашим діткам. Кидаємо гарбуз до кастрюлі, в якій вже тушкується цибуля з чесником. Накриваємо кастрюлю покришкою та даємо протушкуватись 5-7 хвилин. У кастрюлі фірми Форкмас наш суп буде особливо смачним та апетитним. Вливаємо до нашого майбутнього супу пюре приблизно 100 мл сухого білого вина. Перемішуємо і залишаємо на невеличкому вогні протушковуватись, аби вино повністю випарувалось. Вливаємо у кастрюлю бульйон. Його потрібно стільки, аби він покрив усі шматки гарбуза повністю. І залишаємо його тушкуватись. Наш ароматний гарбузик уже готовий. Залишилося лише перетворити його у пюре. В гумовій рукавичці з магазину Еспро наші ручки в безпеці. Викладаємо наш гарбуз та інші інгредієнти у кухонний комбайн або блендер та додаємо вершки. Посипаємо наш ароматний та корисний сніданок гарбузовим насінням. Смачного! Сніданок з іскрою. Посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, 242.